М'яса на святковому столі цьогоріч поменшає. У середині грудня ціна на свіжину та ковбаси підскочить на 20%. Українці планують переходити на салати. Королем страв на цьогорічному столі буде вінегрет. Смачно і дешево, кажуть господині. Олією запасатимуться заздалегідь, бо ціни за кілька тижнів стрімко поповзуть угору. Картопля навпаки здешевшає. Фермери цьогоріч зібрали рекордний урожай. Зараз на ринку за кілограм бульби просять 1,5 гривні. Кілограм моркви коштує 2 гривні 70 копійок. Цибуля на гривню менше. Головний компонент страви – червоний буряк – обійдеться у 2 гривні з копійками. Можна присмачити салат квашеною капусткою чи солоними огірками із домашніх запасів. Відтак, добротна порція, якої вистачить на велику компанію, коштуватиме близько 10 гривень. Картофель буде дешевий, опять так, як і в прошлом году. Ну, дороже, звісно, ніж в прошлом году, але не настільки високим, щоб його менше стали покупати. Овощи будут как минимум до середины зимы более, ну, сравнительно недорогие. То есть, в принципе, уровень потребления останется на прошлогоднем уровне.